Итак, уезжаю сюдохід. З виду вже бачили. Зареєстрований. Кабіна. Маленький огляд. Двигатель 24 лошадки. Ліфон. Варіатор. Дальше коробка з Мазди. Мости Волга. Вставлені блокіровки. Тормоз трансмісійний. Вузол перелому на трьох шарових опорах. Фіксатор річний, так сказати. Баки для бензину 2 по 10. Ліщатка Ураган. Ну, отакий швидкий осмотр, бо вже клієнти дуже ждуть забирати. Все, всім привіт. А, ще. Ручник. Вектор. Весь.